Екватор сесії, а до зали набиваються люди. З'являються гасла і напруга в спілкуванні. На розгляді 44-те питання про схвалення нової редакції плану змін Вінниччини. Заступник голови облдержадміністрації, упереджуючи можливі інсинуації та скандали, бере слово. Перспективний план – це не є догма і це не є остаточне рішення. По-друге, той редакція перспективного плану, яка була озвучена і внесена в кінці січня місяця поточного року, протягом цього лютого місяця було засідання заслухано на всіх комісіях обласної ради. Вносились відповідні правки і пропозиції. Залу закидають про поспішність рішення. Серед головних гальмів ухвалення даного питання – начебто відсутність консенсусу на рівні місцевих громад. Прийнято без людей, ви розумієте? Не треба створювати цю напругу. Хорошу ідею можна похоронити. Треба обсудити в територіальних громадах. Треба з депутатами поговорити. Але слово беруть один за одним депутати і на ходу вносять свої корективи та кричать про власне бачення. Шарот, Ямпель і так. Ми даємо відповідь. Звернулися дві територіальні громади. Верхівська, Супівська, сьогодні позвонили Кузьминецька. Вони хочуть об'єднатися і створити. Ми не говоримо про Гармаки, ми не говоримо про Комарівці, ми не говоримо ні про ніяку. Тому Барський район зняти питання для подальшого вивчення. Ви блокуєте просто роботу цієї територіальної громади міста Вінниччини. Є пропозиція повернутися, повернутися. Чи не найдовше сваряться за територіальний розподіл Вінницького району? Більшість обранців виступають за ухвалення даного плану. Депутат Коров'ячук проти. По Вінницькому району ви брутально нехтуєте думкою громади вже багато років. До вас люди звертаються, люди прийшли, є на балконі, є присутні тут в залі. Не потрібно лукавити. Це думка одного депутата. Образно. Я говорив з другими депутатами Вінницького району, і вони підтримують той план, який є в Вінницького району. Так що давайте будемо кожен говорити за себе. Тобто 5 депутатів і один не підтримує. Питання тричі виносять на розгляд, але достатня кількість голосів не набирається. Очільник ради знову бере слово. Я пропоную слідуючий формат. Проголосувати за основу, і потім кожен озвучений район, де є проблеми, я поставлю на голосування, і ми будемо його якби витягувати із загального. Шановні колеги, ставлю за основу, прошу підтримати. Депутати голосують за основу і з проекту рішення знімають 11 районів. По 5 окремо вносять правки. Серед них і Оратівський. Дякую. Шановні колеги. Це доленосне рішення для нас, тому що ламали через коліно, таємно, без згоди громади. Хотіли віднести нас до територіальної об'єднаної громади в інший район. Люди висловили свою позицію, висловили своє бажання. Люди, ми дівки і кожанки, бути в Оратівській об'єднаній територіальній громаді. За планом перспективним, який був оприлюднений в 20-х числах січня, кожанка і медівка мала відійти від Доросушанської об'єднаної територіальної громади. Нова адміністративно-територіальна карта області дозволить розпочати децентралізацію в районах, а громади матимуть можливість отримати від держави додаткове фінансування. На сьогодні ті, хто об'єднався на Вінниччині, а це 40% території краю, отримали на розвиток лише за останній рік додаткових 50 мільйонів гривень. Тетяна Добровольська, Вадим Інжаєвський. Новини, телеканал «Віта».